В останні роки поширюється традиція готувати для дітей адвент-календарі. Оскільки слово «адвент» і незвичне, і не зовсім зрозуміле, то їх часто називають різдвяні календарі або календарі очікування. Слово «адвент» походить від латинського терміна «адвентус» і означає пришестя, прихід. Та християни, католики і протестанти називають різдвяний період час очікування, що передує Різдву Христовому, коли віруючі готуються до свята. На початку 19 століття німці-лютерани вже вели щось на зразок різдвяного календаря очікування. Вони відзначали кількість днів, що залишилося до Різдва, паличками, малюючи їх крейдою на стіні або на дверях в будинку, і кожен день стирали по одній. Перший дитячий адвент-календар було надруковано в Німеччині в 1908 році. Фірма Герхарда Лангома вперше представила адвент-календар з 24 різнокольоровими картинками, які можна було прикріпити до картонної основи. А як зробити адвент-календар вдома, дивіться прямо зараз.